Перемога є, а повноважень немає. Хтось від мене булаву ховає. Це сам відео на обраний записав перед відльотом у відпустку до Туреччини. Боїтесь розпуску Ради і затягуєте призначення дати інаугурації. А це вже друге відеозвернення Володимира Зеленського до народних депутатів, яке записане кілька днів тому. Новообраний вимагає, щоб обранці проголосували за інавгурацію 19 травня. Депутати зареєстрували 7 проєктів постанов з різними датами, коли Володимир Зеленський може скласти присягу на вірність народу України. Такого ажіотажу ніколи не було, і причина одна, тому що тепер дата інавгурації прямо пов'язана з можливістю розпуску Верховної Ради. Тобто ми чудово знаємо, що якщо інавгурація відбудеться до 28 травня, то відповідно Зеленського буде змогу парламент розпустити. Якщо це буде після, то в нього швидше за все такої можливості не буде, або принаймні ця можливість буде дуже дискредитована. Народні обранці пропонують Зеленському взяти до рук булаву 17, 19, 20 чи 28 травня. Є і версія проводити інавгурацію у два етапи. Акт перший 19 травня під куполом Верховної Ради і акт другий на НСК Олімпійський 3 червня. Всі постанови нині розглянув Комітет з питань регламенту та організації роботи Верховної Ради України. Жодна з проєктів постанов не містить таких недоліків, які б унеможливили розгляд її Верховної Ради України. Відповідно, на всі ці постанови ми постановили експертний висновок, направили на розгляд Верховної Ради. Це дає можливість Верховній Раді визначитися шляхом голосування щодо кожної постанови. Експерти переконані, не стільки має значення, як відбуватиметься урочиста сесія Верховної Ради, коли Зеленський покладе руку на пересопницькій ванні, а хто його приведе до присяги. Згідно із Конституцією, це має зробити голова Конституційного суду. Вчора голові Конституційного суду Станіславу Шевчуку служителі Феміди висловили недовіру та самі обрали нового керівника Наталю Шаптало. Саме заміна голови Конституційного суду стане полем політичних ігор та маніпуляцій, певні експерти, щодо законності вступу Зеленського на президентський пост, а не дати, коли він отримає булаву. Це насправді може підривати правове поле легітимності приведення до присяги новообраного президента. Оскільки з Конституцією, зокрема, не передбачено обрання відсторонення і обрання голови Конституційного суду самими суддями. Коли ж Зеленський поклянеться на вірність народу України, а саме дату інавгурації завтра мають розглянути під куполом Ради народні обранці. Якщо не підтримують жодну із запропонованих, спікер може самостійно обрати день, але погодивши із новообраним президентом. Марія Шиманська, Іван Мазуренко, Любомир Дяк. Правда наживо, телеканал НТА.